Україні немає чіткого законодавства щодо розмитнення авто, кажуть учасники акції. Люди стверджують, що добре знайомі зі схемами, через які нерозмитнені машини все ж потрапляють до України. Борються за те, щоб перевезти машину з Європи було законно. Про те, щоб ціна мита була розумною і доступною для українців. Ми вимагаємо від влади нормального розмитнення, такого як в Польщі, в Німеччині і так далі. Тому що ми зарплати маємо низькі, а машини, самі розумієте, навіть оцей новий закон, який прийняли в 2016 році про розмитнення, не кожен українець зможе собі дозволити машину за 8 тисяч доларів. Машина, яка в країнах Європи вартує близько 5 тисяч доларів, в Україні обійдеться в 2, а то й 3 рази дорожче. Незважаючи на погану погоду, учасники автопробігу разом з дітьми та дружинами прийшли, щоб відстоювати європейське майбутнє України. Я сьогодні прийшов з дружиною і з п'ятимісячним сином. Я прийшов, тому що щоб йому було легше жити, щоб він їздив на нормальній машині, щоб він їздив по нормальних дорогах. Я прийшов заради своєї дитини. Я сам гостя ганяю машини на литовських номерах, суто з Литви, з Польщі ще не брав. Я вам скажу, ціни дуже відрізняються. Наведу приклад, така машина там коштує 2 тисячі, 2,5 в ідеальному стані. У нас в ідеальному буде 7 з чимось тисяч доларів. Це на українських номерах. Різниця є, можна купити ще таких 2, можна 3 машини мати. Автомобіль, який коштує в Європі, наприклад, 5 тисяч доларів, в нас він буде стоїти 10-15 тисяч вже на українських номерах. Тобто за що платяться гроші? На дороги? У нас є дороги. Тому що я приїхав на збір групи, я за легалізацію машин з євро-номерами, по таких цінах хочеться їздити в Україні. Акції на підтримку законопроєктів, які дозволять українцям купувати якісні та недорогі автомобілі в Європі, відбулися і в інших містах України.